Ці молоді люди займають активну громадянську позицію. Багато з них брали участь у Революції Гідності. Саме вони, на думку народного депутата України, лідера громадського руху «Народний контроль» Дмитра Добродомова, мають найближчим часом прийти до влади. Для цього потрібно не спостерігати за подіями, а брати у них активну участь. Нема такої проблеми в жодному місці України, яку неможливо вирішити. Є люди, які не хочуть цього вирішувати. І далеко не завжди це вирішують гроші. Вирішують правильні рішення правильних людей. Оце головна теза, яка є. Я сьогодні особисто спілкувався з правильними людьми, їм вже не треба доводити свою ефективність, їм тільки треба це донести до людей і довести це вже на відповідальних посадах, тобто взяти на себе відповідальність. Навчання у школі молодого політика відбувається за ініціативи громадського руху «Народний контроль». Заняття в школі щоразу проводить новий лектор, найбільш це відомі постаті, як і всеукраїнського, так і місцевого рівня, політтехнологи, екс-депутати, а також діючі депутати Верховної Ради. Слухачі школи молодого політика вважають, що знання, здобуті під час лекцій, спонукали їх приймати рішення. Як молода людина, я розумію так, що потрібно не боятися брати відповідальність і йти працювати. І завдяки, скажімо, таким людям, як Дмитро Добродомович, іншим лекторам, вони нас надихають, вони покажуть, що це все можливо, що це не є нереально. Прослухавши лекції, я вирішила балотуватися у міську раду, представляти інтереси людей. Хочу йти в депутати для того, щоб допомогти людям у вирішенні багатьох проблем, які зараз існують. Лекції у школі молодого політика триватимуть надалі.